Ми вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Сьогодні говоримо про підсумки парламентської роботи, а також обговорюємо знакові політичні події в країні та світі. У нашій студії вітайте гість, це політичний експерт Петро Олещук. Пане Петре, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, щодо парламентської роботи. Знаємо, що парламент пішов на доволі тривалу перерву у сесійних засіданнях. Останній тиждень перед цією перервою він відзначився здебільшого однією датою. Це була дата першого року роботи уряду Володимира Гройсмана. Те, що відбулося в парламенті, ви особисто сприймаєте як звіт уряду за виконану роботу? Ну, до певної міри. Ми повинні розуміти, що за великим рахунком є ціла низка проблем, щодо яких, мабуть, уряд на даний момент не до кінця готов до публічного звітування. І ці проблеми, вони нікуди не поділися, і вони ще будуть підніматися, мабуть, і за каденції нинішнього уряду, а у випадку його гіпотетичної заміни і стосовно нового уряду. В першу чергу це питання відносин з МВФ, питання, знову ж таки, публічності відповідного меморандуму і тих зобов'язань, які взяла на себе Україна, проблема виконання цих зобов'язань, їх реалізації, проблеми, пов'язані із подальшим реформуванням енергетичної сфери, тобто ціла низка проблем, які будуть достатньо актуальні для будь-якого уряду, який би не був в Україні, і щодо яких, мабуть, поки що ніхто не може надати 100% ствердної, чи точніше відповіді, яка би могла пояснити всі ці проблеми. А цей місяць, він дає якусь користь? Чому уряд пішов саме таким шляхом? Адже більшість депутатів не приховують свого бажання все ж таки прослухати звіт у парламенті і навіть виставити якусь оцінку. Ну, я думаю, що, мабуть, цей місяць потрібен для того, щоб реалізувати деякі, так би мовити, задачі, які були поставлені. Крім того, мабуть, у уряді, і не тільки в уряді, а в адміністрації президента очікують, що за цей місяць має щось відбутися. А ми, наприклад, пам'ятаємо, що не так давно про відставку оголосила голова Нацбанку Гонтарєва, але знову ж таки місяць відтермінування. Тобто, очевидно, що цей місяць важливий для того, аби були ухвалені, реалізовані певні задачі. А які саме, ну, я думаю, протягом цього місяця ми побачимо. Ну, і крім того, знову ж таки, зараз у нас політика, як і суспільство загалом, перебуває в такому напівстазисному становищі, пов'язаному із нашими святами, які за українською традицією є достатньо довготривалі. Ну, і думаю, знову ж таки, що цей термін може бути використаний для проведення, в тому числі, деяких не надто формальних, але, мабуть, важливих перемовин. Чи виставляли ви якісь свої оцінки року роботи уряду Володимира Гройсмана? І взагалі, чи достатній це термін, аби робити якісь висновки? Ну, термін цілком достатній. Власне, тому законодавець і передбачив звітування за виконання програми протягом року. Мабуть, у цьому немає нічого випадкового. Стосовно діяльності уряду, я був би достатньо обережний, тому що ми повинні розуміти, наскільки неоднозначним був спадок, який дістався цьому уряду, наскільки серйозними є проблеми, і проблеми вони лише наростають. Тобто це все безперечно є. У уряду є і безперечні проблеми, і, знову ж таки, безперечні досягнення. Загалом, чого не можна відняти у пана Гройсмана, це його політичного чуття. Причому чуття, яке, так би мовити, уже досить чітко сформувалося і дозволяє йому ухвалювати потрібні рішення в потрібний момент. І знову ж таки демонструвати ті рішення, які суспільство очікує в цей момент. Тут варто згадати і підвищення, знову ж таки, мінімалки. Тобто це було те політичне чуття. Так, це те було політичне чуття. Ну і крім того, вміння, знову ж таки, ухвалювати рішення, які за достатньо, скажімо так, не надто серйозних матеріальних затрат дозволяють демонструвати серйозну турботу про суспільство. Тобто цього, безперечно, відняти не можна у пана Гройсмана. Хоча ціла низка проблем, вона нікуди не поділася. Це і економіка, стан економіки, відносини з Росією. Ми бачимо, що, наприклад, після того, як була офіційно оголошена блокада Донбасу, у нас лише зростає товарообіг з Росією. Тобто всі попередні реляції і уряду Яценюка, і уряду Гройсмана про те, що ми йдемо шляхом зменшення відносин з Росією, вони виявилися такими, що не відповідають дійсності.
І проблем таких дуже багато. Це є, я сказав, меморандум. Незрозуміло, чи будемо ми його виконувати. Якщо ми його будемо виконувати, то жодні позитивні соціальні рішення уряду не допоможуть. Я це одразу можу сказати. Але і не виконувати ми його теж не можемо. І таких проблем насправді є дуже і дуже багато. І деякі проблеми не можуть бути вирішені навіть за найбільш серйозного політичного чуття. І це ми також повинні визнати. Ну, стосовно згаданого вами меморандуму, тут політики вже відверто говорять, і навіть є зареєстровані ініціативи по таким двом найбільш гострим напрямках. Це пенсійна реформа та земельна реформа. На вашу думку, чинний склад парламенту здатен ці випробування пройти і прийняти рішення відповідні? На жаль, я не бачу у чинному складі парламенту потенціалу на те, що ці рішення ухвалити, а взагалі будь-які рішення ухвалювати. Тому що ми бачимо, як важко просто елементарно зібрати депутатів, і як важко примусити депутатів проголосувати бодай за щось. А тим більше настільки серйозні рішення, коли кожен депутат тримає в голові перспективу дострокових виборів, ну це практично нереально. Я не знаю, що має трапитись для того, щоб відповідні рішення цей парламент міг ухвалити. І це насправді дуже серйозна проблема, тому що, власне, за парламентарно-президентської моделі ми повинні розуміти, от у нас всі лякають достроковими виборами. Але дострокові вибори в парламентарно-президентській моделі – це часто єдиний спосіб, єдина можливість уникнути всіх проблем, які існують. Тому що якщо парламент неефективний, це дорожче за будь-які дострокові вибори і за будь-які проблеми з ним пов'язані. Зараз нинішній парламент неефективний. Ми повинні це визнати. На жаль, влада через свої партикулярні, так би мовити, інтереси, а інтереси прості, да, не віддавати більшість, не віддавати місця, не залишати теплі крісла в парламенті, да? Заради цього всього вони йдуть на те, аби утримувати цей, ну, відверто кажучи, знову ж таки, політичний труп, а оцей такий собі зомбіфікований склад парламенту, і тому не допускають самої ідеї про дострокові вибори. А насправді вибори потрібні, тому що, я повторюсь, іншої форми, іншого засобу сформувати дієву парламентську більшість на даному етапі я не бачу. Тут, мабуть, яскравим підтвердженням ваших слів є минулий вівторок, коли, ми пам'ятаємо, парламент цілий день працював над поправками до системного закону про Конституційний суд і у підсумку його відхилив. От як ви оцінюєте таку роботу? Для чого було витрачати цілий день і яке майбутнє судової реформи? Ми повинні знову ж таки зрозуміти, що Конституційний суд в нашій політичній системі є достатньо важливий орган. І як тільки у нас торкається питання серйозних, важливих, справді знакових питань, вони, як правило, блокуються. Тому що якщо відсутня законодавча база, значить це дозволяє використовувати і тлумачити закони так, як тобі потрібно. Немає законодавчої бази для діяльності Конституційного суду, значить Конституційний суд може перетягати на себе відповідальність і невластиві йому функції, і, зокрема, це ми бачили в 2010 році, до чого це все привело, ми пам'ятаємо. Да? З іншого боку, наприклад, те саме питання імпічменту. Тобто всі це сприймають як питання загрози для президента, хоча це лише питання унормування відповідних конституційних норм. І таких питань у нас дуже багато. Тобто у нас дуже багато питань, які не вирішені за 20 років, хоча мали бути вирішені ще 20 років тому. І вони, в першу чергу, не вирішуються тому, що їх вирішення суперечить інтересам певних окремих політичних груп та політиків, які прагнуть використовувати цю правову невизначеність, аби скріплювати свою владу. А як ви тоді оцінюєте інше питання, яке деякі політики і експерти називають справжньою революцією? Я маю на увазі закон про ринок електричної енергії, який парламенту от якраз таки на противагу першому рішенню вдалося проголосувати. Ну, бачите, там, де є серйозний економічний мотивуючий чинник, там парламент може голосувати. Питання в тому, що це дуже дорого обходиться для суспільства. От я, чесно кажучи, не знаю, який у нас існує ринок електричної енергії. От я можу відповідним чином звернутися не до компанії «Київенерго», і вона мені буде забезпечувати постачання електричної енергії. Тобто нібито цей закон і має створити отакі умови, але... Да не створить він ніякі відповідні умови. Ну який ринок? Ну даруйте, давайте, я не знаю, назвемо ринком будь-що. Да? Наприклад, ринок трамвайних перевезень. Ухвалимо закон там. Чи про ринок метрополітену.
І, наприклад, будемо робити вигляд, що от у нас є, наприклад, один метрополітен, а ми можемо іншим користуватися. Ну кому ці фікції потрібні? Ці фікції, вони лише покликані виправдовувати наявну у нас несправедливість. А несправедливість полягає у тому, що всі тарифи у нас є непрозорі, приховані. Тарифоутворення є абсолютно, знову ж таки, корупціогенним. І для того, щоб це все приховати, нас це все приховують за такими яскравими словами, типу ринок. Ну, типу, ти можеш щось там відповідним чином обирати, що начебто існує якась конкуренція, хоча ніякої конкуренції близько немає. І знову ж таки, чому вони відповідні рішення ухвалюють? Чому важливі з інституційної точки зору рішення не ухвалюються, а відповідні корупціогенні рішення ухвалюються? Ну, я думаю, що відповідь на це питання закладена у постановці самого питання. І знову ж таки, це не говорить про ефективність парламенту. Це говорить лише про те, що ефективність може бути забезпечена ціною інтересів і ціною копійки конкретних громадян. А це означає, що така ефективність громадянам не потрібна. Чи говорить про ефективність парламенту демонстрація контролюючої функції законодавчого органу? От останні два тижні якраз відзначилися звітами голови НАЗК та НКРЄКП. Чи матимуть ефект ці зустрічі? Ми повинні розуміти, що знову ж таки всі ці контролюючі органи, вони є контролюючими органами, знову ж таки, фіктивно. На жаль, у нас немає незалежних структур, які би відповідали справді за ухвалення цих рішень. У нас, мабуть, немає взагалі ніяких незалежних деполітизованих органів. Усі органи, які теоретично мають бути деполітизовані, це, знову ж таки, і прокуратура, і Нацбанк, і оці всі тарифоутворюючі структури, вони де-факто є політично мотивовані. Яким чином цю проблему вирішити? От я, чесно кажучи, вам якогось легкого і зрозумілого рецепту не назву. Думаю, що це достатньо довготривалий якийсь період. Еволюційний процес. Да, еволюційний процес, тому що завтра буквально це все не зникне. Але в першу чергу, для того, щоб цей еволюційний процес запустити, нам в першу чергу необхідно визнати проблему. Проблема існує. Сутність проблеми полягає у тому, що ми маємо структури, які формально незалежні, але реально є достатньо знаходяться під серйозним політичним впливом. І це ми повинні визнати і проголошувати за будь-якої нагоди. Також хотілося обговорити з вами і ключові події, зокрема і міжнародної політики. От на початку цього тижня відбулася телефонна розмова у нормандському форматі. Маємо таку загальну інформацію після цієї розмови, але усі сторони закликали до обміну полоненими. Зокрема, всі підтримують цю формулу всіх на всіх. Кому вигідна ця формула і чи є перспективи втілення цієї формули в життя? Ну, я знову ж таки не можу безперечно, так би мовити, чисто так застосовувати це поняття вигода чи невигода, коли ми ведемо мову про людське життя, але ми повинні об'єктивно визнати, що в першу чергу в цьому зацікавлена Україна. Тому що саме українська влада має найбільшу серйозну проблему, це проблема того, що ціла низка українських громадян, військовослужбовців перебувають фактично в стані полонених, в стані заручників, де щоденно перебувають в небезпеці. І тому безперечно, що для України реалізація, для української влади реалізація відповідної формули всіх на всіх, це була б достатньо серйозна, важлива перемога. Але яка існує проблема? Проблема в першу чергу існує така, що з іншої сторони, об'єктивно, ніякого інтересу в обміні полонених немає. І ми повинні це розуміти і до цього бути готові. Тому що для іншої сторони конфлікту полонені – це в першу чергу достатньо серйозний чинник політичного тиску. Саме на Україну? Саме на Україну. І ні для кого не є секретом, що кінцевою метою цього тиску є реалізація політичної складової мінських домовленостей так, як її бачать у Кремлі. Тобто це є особливий статус і проведення виборів, закріплення цього всього в Конституції і тому подібне. І вони об'єктивно не зацікавлені просто так віддати полонених, ну, нехай вони одержать своїх полонених. Але об'єктивно не це є метою. Не це є метою для них, і зокрема для Кремля. Тобто Кремль абсолютно не зацікавлений у тому, щоб звільняти якихось сепаратистів, які їм абсолютно не цікаві, є абсолютно розмінним матеріалом. Тому я відверто вам кажу, що я не вірю у реалізацію цієї формули. Я думаю, що її реалізацію будуть відкладати, відтягувати за будь-якої
так би мовити, причини за будь-якого способу, тому що об'єктивно, з одного боку, Україні це потрібно, іншій стороні це об'єктивно не потрібно. І тому я просто хочу, щоб всі ми розуміли реальний стан справ. Що має і може відбутися, аби от все ж таки ці перспективи були реальними? Знаємо, що після цієї телефонної розмови президент вирушив до Великої Британії. Ця країна, вона завжди підтримувала Україну. От чи можливі розмови про якесь видозмінення формату нормандського, залучення туди інших країн? Я неодноразово повторював, що саме по собі видозміна формату, вона ні до чого не призведе. Формат – це лише засіб проведення перемовин. Перемовини можна проводити у більш вузькому колі. Можна зібрати величезну раду і там проводити перемовини. Але результат він буде? Результат він буде залежати лише від того, які механізми тиску на сторони конфлікту будуть обрані, аби, знову ж таки, мотивувати до урегулювання цього конфлікту. На даний момент ми не бачимо ефективних механізмів тиску на Росії, які би безпосередньо мотивували Росію перейти від ескалації до врегулювання. І оскільки ніхто цього не бачить, то я не бачу, знову ж таки, перспектив у тому, аби нам вдалося чогось досягнути шляхом простої зміни формату. Нам треба вести мову не про зміни формату, а про зміни механізму гарантування цих перемовин і гарантування результатів. Тобто ми можемо говорити скільки завгодно, але якщо результати домовленостей не будуть гарантовані, причому гарантовані ефективно, то жодного результату не буде. Пане Петре, а у цих механізмах їх не бачать навмисно, чи їх просто не існує на сьогоднішній день? Вони повинні бути достатньо жорсткі та послідовні. Проблема всіх цих форматів і перемовин полягає у тому, що вони не є послідовними. І це Росія досить давно зрозуміла і використовує. Тобто ми до чогось домовимося, потім Росія це не виконує. Логічно було б, якби за цим слідували певні наслідки для Росії, якби відповідним чином цей механізм був відлагоджений, тобто сторони домовляються, сторони не виконують, значить одержують відповідні наслідки, сторони виконують, значить одержують певні позитивні наслідки. Якщо відповідним чином організувати процес, то суттєво зростає ймовірність того, що він буде успішний. Цікаво, що деякі експерти вже говорять про те, що не існує механізму реалізації навіть суворого рішення Міжнародного суду у Гаазі. Знаємо, що цього тижня можемо очікувати проміжне рішення цього суду. Тож, чи варто сподіватися взагалі на світові інституції? Ми повинні розуміти достатньо просту річ. Коли Росія розпочала анексію Криму та окупацію Донбасу, вона вже постала проти міжнародних норм. Починаючи від статуту ООН, завершуючи різноманітними міждержавними домовленостями, які існували між Україною і Росією, до речі, не денонсовані до цього часу, Росія проти цього всього постала. Тобто вона поставила себе проти системи міжнародного права і проти системи міжнародних відносин, яка склалася. І зрозуміло, що в рамках цієї системи міжнародних відносин ми не можемо примусити Росію діяти в рамках цієї системи міжнародних відносин. Це так само, як злочинець. От коли він відповідним чином порушує закон, він ставить себе проти закону. І відповідно, його можна лише примусити цей закон виконувати. Силою? Силою. Ну а як іще? Причому сила, вона може бути різною. Це не обов'язково бомбардування і тому подібне, чи там якась військова інтервенція. Але найважливіше – це, в першу чергу, послідовність. Послідовність і невідворотність покарання за всі відповідні правопорушення. І оскільки цього немає, то ми можемо з вами говорити про те, що всі ці судові рішення, вони будуть достатньо малоефективні. Тим часом одна з країн, на яку дуже часто ми звертали увагу, коли обговорювали наш можливий євроінтеграційний шлях, пішла дещо незвичним та неочікуваним шляхом. Як ви оцінюєте останні новини із Туреччини, зокрема результати останнього референдуму? Це, до речі, теж достатньо серйозне випробування для світової системи, наприклад, для НАТО. Яким чином вони повинні будуть оцінювати Туреччина відповідні, є зміни, НАТО, так. Да, відповідні зміни в політичному устрої Туреччини? Чи повинні вони якимось чином на це реагувати?
З іншого боку, якщо вони ніяк реагувати не будуть, це постане одразу питання про те, чи є, наприклад, НАТО виключно геополітичним проектом, чи це справді відповідне об'єднання держав довкола певних цінностей, які включають в себе також і демократичну форму правління. Тобто багато проблем існує насправді. І нічого доброго в цьому особливо немає, але ми повинні розуміти, що ці загальні перетрубації, вони є ознакою даного періоду часу. Тобто світова система змінюється, трансформується, руйнується частково. І, мабуть, Росія би і російське керівництво не розпочало би свої нинішні геополітичні авантюри, якби не відчувало конкретно цей момент. А на фоні Туреччини Україна виглядає виграшно, адже знаємо, що Туреччина йшла цей шлях у переговори стосовно вступу до Європейського Союзу, безвізовий режим. Наскільки ми в більш виграшній ситуації от, з такими тенденціями світовими? Ну, ми повинні розуміти, що за всіх своїх проблем із політичною системою, знову ж таки, певних закидів стосовно демократичності, Туреччина – це потужна економіка, одна з найпотужніших армій світу. На жаль, у відносинах з Європейським Союзом Україна залишається бідним родичем, який, знову ж таки, внаслідок певних особливостей обумовлює увагу до себе з боку Європейського Союзу, але говорити про нас як про повноцінний партнера Європи ми, на жаль, не можемо. От Туреччина може себе розглядати в якості партнера Європи, партнера Росії, США, тобто вона в будь-якому випадку є геополітичним гравцем. Україна, на жаль, не є геополітичним гравцем. І тому нам досить важко говорити про те, чи перебуваємо ми в більш виграшному становищі, чи в гіршому становищі. Тому що на даний момент ми частково окуповані, ми перебуваємо у стані війни, в стані жорсткої економічної кризи і, зрештою, ми найбідніша країна європейського континенту. І це треба усвідомлювати також. Я вам дякую за цю розмову. Петро Олещук, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.